Я хочу на сцену пригласить следующего участника. Даже когда выступал министр, вначале мы вскользь заговорили о зеленом тарифе, о новых технологиях и о методах экономии электроэнергии уже на старте, используя энергию солнца, тепловых насосов и прочие энергосберегающие технологии. Наше мероприятие, я надеюсь, вы заметили, оно подчинено общему смыслу. И все участники, они встроены в единую концепцию, чтобы мы показали целиком, как работает энергоэффективное предприятие, так и рассмотрели каждого в отдельности составляющие и компоненты, которые используются. Сейчас мы начинаем очень интересный этап. Я приглашаю Олега Лисицю. Доклад будет очень интересным. Можете даже записывать. Доброго дня. Я представляю компанию EcoBoost System. Даже не знаю, що начать свій доклад після обідньої перерви. Чи анекдоти вам розказувати, чи веселий случай в нашій роботі, чи по темі. Хочу, як і всі, висловити подяку за те, що компанія EvroCool запропонувала нам участь в даній конференції. Ми, наша компанія, я в частності як директор компанії, вже біля 15 років займаємося інноваційними технологіями, в частності ті теми, які пересікались сьогодні. Я постараюсь мінімалізувати, менше сконцентрувати увагу то, що вже було, і додати то, що ще не було озвучено. Свій доклад хотів би розділити на кілька частин. Це презентація нашої компанії, сфери діяльності, чим займаємося. Це технології, які ефективно пропонуємо, пропрацьовуємо в енергозбереженні молочного бізнесу. Ще раз скажу, постараюсь мінімально, щоб не повторяти попередніх докладчиків. Фотоелектричні системи, які набувають спросу популярності і за ціни електроенергії. І продовжить два докладчика після мене. Це представник компанії Vaillant по енергозберігаючих системам Колик Сергій і по енергоаудиту на виробництві і диспетчеризації технологічних процесів Розумовський Олег. Наша компанія захвачує такі системи, як опалення, водопостачання, кондиціонування і позиціонує себе на ринку іменно як компанія, яка позиціонує енергозбереження. Тобто, якщо брати по статистиці там за 10-12 років, хочу сказати, що набагато важче було більше 10 років пропонувати альтернативні джерела енергії, чим зараз. Тобто кожному вже це все чітко відомо, принципи роботи теплових насосів, наскільки ефективні сонячні системи, як гелево, так і фотоелектричні. Відповідно, в будь-яких процесах, де потрібно приміняти як нагрів, так і охолодження, напрямки вам на слайдах видно. Це торговельно-розважальні комплекси, тепличні хазяйства, бази відпочинку, супермаркети, гіпермаркети. В даному випадку будь-який промишлений комплекс і частний сектор, ці теми, які сьогодні вам озвучились, я думаю, запросто всі докладчики можуть переформатувати навіть для малих потужностей, де в багатьох є невеличкі будинки, котеджі, невеликі потужності, які потрібно теж технологічно направити в русло енергозбереження. Якщо говорити про наші досягнення, так вкратце,
хотів показати, що ми там по Вісмана в 2010 році зайняли перше місце по, за рік по максимально потужній тепловій установці 200 кВт. Не знаю, я думаю, що в промислових технологіях ці потужності не дуже показові. А якщо брати в форматі частного будівництва, то, будемо говорити, заробляли ордена медалі. І в 2014 році ми стали лідером нашої компанії, лідерами по установці сонячних колекторів, які в подальшому я буду розказувати, теж мають кілька типу рядів. Тобто сфера нашої діяльності, починаючи з консультації енергоаудит, проєктування, монтаж, продажа обладнання, багато бурильних робіт виконуємо, там у нас по 2-3 машини одночасно в різних регіонах, навіть України, виконують бурильні роботи, це вже у нас відпрацьовано. Ну і в подальшому сервісна служба забезпечує як обслуговування, так і аварійні виїзди в круглосуточному режимі. По тепловим я обіцяв, що не буду сильно углублятися, вже багато знають, що це. Тільки той факт, що теплові в молочному бізнесі більше приміняють типу воздушного, це ті ж чилера, ті ж холодильні установки, в нас більше практики ґрунтові, зондові теплові насоси, де навіть не маючи якихось технологій по утилізації теплоти, маючи тепло ґрунта, ми можемо забезпечити любу будівлю, промислову, комерційну, частну, ефективним як теплом, так і економічним холодом цілорічно. І в водяному варіанті теплові насоси, вони в основному теж приміняються в технології, це в утилізації теплоти стічних вод, це відбір тепла просто зі скважин проточну воду беруть, відбирають з неї тепло, використовують на нужди підприємства. Тобто любу задачу за допомогою теплових, де передача тепла, там землі, з води, це все рішаємо, пропрацьовується. Сонячні колектори є високотехнологічні вакуумні трубчасті, які цілорічно ефективно працюють, мінімальні тепловтрати за счет вакуумної труби. І плоскі колектора – це іменно для нагріву води колектора, це не електричні, що хто не знає, не змішував. По об'єктах, перший слайд, який виставив, у вас є, от такі ми роздали всім сертифікатики. Кому цікаво, діючий об'єкт, це на виставочному міжнародному центрі, звідси можемо вас запросити для прогулки, хто хоче погуляти. Зробили, показую, це офісне приміщення, двохетажний будинок, зробила компанія, сіп панелі з доміка, ми в свою компанію внедрили, так сказати, інноваційні технології по інженерії. Тобто встановили тепловий насос воздушного типу, так як там бурить на території виставки, не дозволили. Поставили гелево сонячні колектора компанії Вайланд, самозливні, не закипаюча серія, і фотоелектричні системи, 4 панельки компанії Sharp. Завод знаходиться на території Германії, так як ми себе позиціонуємо іменно як інсталятори європейського продукту, тобто продовжуємо в тому же стилі і фотоелектричні системи. Домік, задача стояла зробити максимально автономним, так як ціна електроенергії від виставки в них максимально зашкалює. Тобто до електричних панелей інвертор і акумулятори призначені для того, щоб акумулювати, безперебойно питати
будинок як енергоживлення стандартне, так і для теплопункту. І системи всі зроблені в режимі як тепла, так і холоду. Тобто любе приміщення, стоять фан-койли, конвектора, панелі охолоджуючі пасивного холода на потолки. Це у нас південна сторона, і там, хто не полінується прийти, побачить охолоджуючі панелі стінові і потолочні. Відповідно, максимально комфортно для знаходження людини. Тобто це, опять же, в офісах. Любі технології молочного бізнесу можна перенести. В кожне є офіси, склади, приміщення, де зробити комфортно, енергоефективно. Тобто суть в чому, що не ставиться в питання в ефективності теплових насосів. Тут однозначно вони завойовують ринок, ніхто це не оспорить. Питання то, як їх примінити, учитуючи їхні характеристики. Тобто дуже будь там низькотемпературний режим, в режимі холода і тепла круглорічно, коли використовується, максимально швидко себе окупають такі системи. Чи це в виробництві, чи це підтримання клімату любого приміщення. Там є принципальна схемка у нас, по якій зроблений цей будинок, тепловий, воздушний. Гріється бойлер за допомогою сонячних двох панелей, акумулятори, сонячні фотовольтайки, все це накопичується і розподіляються насоси вже кожен в своєму напрямку. Давайте. Показові об'єкти такі, що стали гордістю не тільки нашої компанії, а й представниць на Україні. Коротко зараз пролистаємо, побачите наші роботи. Це вакуумні сонячні, вісмановські, тут все підписано. Теплопункти, отак все стараємося естетично, красиво, щоб було не стидно показувати. Теплові насоси геотермальні в різних режимах, то, що я озвучив. Є з проміжними теплообмінниками, і ми подаємо воду зі скважин, 10 градусів забираємо, 5 градусів викидуємо її назад, а при цьому використовуємо її зимою для обігріву, а літом для охолодження, тобто в обіновленому варіанті. Отак виглядають воздушні теплові насоси. Валент, інверторні, дуже економічні, працюють в різних режимах. На задньому плані бачите ще в якості енергозбереження сонцем, коли його хватає літом, досить хорошо, щоб максимально уйти від енергозатрат. Тобто уходимо. Любий об'єкт середніх потужностей, великих, да, там великі потужності можна розглядати, допустимо, поетапне рішення, як теж докладчики показували. Таке рішення, що ставиться енергозберігаюча система, вона дає економію там за рік, за два, і модульним путем додаєш, і так плавно можна перейти на максимально ефективні рішення. Ну, теж гордість наша, Видубицький монастир, недалеко звідси, біля моста Патона, повністю провели реконструкцію котельні, знайшовся спонсор, який любить церкву. Зробили ось буквально за кілька місяців до Нового року, запустили, і цю зиму вже 20 монахів себе хорошо чувствують порівняно з тими зимами. Всі теплопункти, крім того, що ми озвучуємо теплові сонячні, стараємося використовувати як частотні насоси енергозберігаючі, так і серію конденсаційних котлів, які порівняно з стандартними котлами забезпечують за рік біля 20-25% економії. Тож серія вакуумних колекторів у промишленому масштабі. Такі речі в основному йдуть при модернізації об'єкту. Коли будується ізначально
уже в енергосберігаючому форматі система, один підхід, а коли треба модернізувати або уйти від використання газу, відповідно, деякі рішення, навіть візуальні, вони можуть, будемо говорити, маємо, що маємо. Серія фотоелектричних систем, вже кілька років ефективно їх ставимо. Навіть замовники, ті, які потенціально хочуть вивести в максимальний економічний режим свої об'єкти, від газу уходять на теплові насоси, на сонячні системи, а фотоелектричними максимально закривають енерговикористання в годовому циклі. В даному випадку цей об'єкт підписаний, що він автономна система. Замовник не захотів віддавати по зеленому тарифу в електромережу загально, поставили акумулятор, він має безперебойне живлення на досить довгий період в річному циклі. Так, зимою іноді якісь... Коли не вистачає сонячної активності, можна розглядати, що або мережа, або якийсь генератор газовий, електричний, це газовий, дизельний, бензиновий може підстраховувати. Тобто при вашому бажанні можна вивести енерговикористання любого об'єкту фактично в ноль в річному циклі. Так, да, важче, більше затрат коштів йде на, коли це виробництво, там все-таки великі потужності, а коли автономні якісь офіси, гостиниця, бази відпочинку, це досить хорошо приміняється і не великі ресурси, щоб вивести це в ефективний режим. От такого типу теж замовники люблять, максимально використовувавши кришу, забезпечить собі автономне живлення. Це вже під зелений тариф. Погодили там 7 кВт, пожалуйста, він потребує в середньому 2,5-3 кВт, всі залишки йдуть в загальну мережу. Тобто робиться проєкт, реєструється і заказчик по зеленому тарифу віддає в мережу. Ну і слідуюча тема – це все-таки те, що вам всім рідне в промисловості використання енергозберігаючих заходів. Тобто, на першу чергу хочемо сконцентрувати на те, що любі енергозберігаючі заходи не повинні нарушати якийсь процес технологічний, де вже побудована загальна система, є об'єми продукції, які міняються в годовому циклі, є температурні режими, які не завжди низькотемпературними системами можна закрити. Тобто ми подальші схеми побачимо, що стараємося не замістити повністю, допустимо, газову котельну парову, чи холодильні агрегати, а максимально маючи потужності по холоду і по потребі гарячої води, примінити ті технології, які максимально ефективно себе використовували і окупали. От такі принципові схеми. Ми на протязі вже кількох років по Україні теж попадаємо на молочні підприємства. Тобто процеси вам знайомі. Фактично, будь-який компресор, тут можна не прив'язуватись до типу обладнання, він на первинному контурі охолоджує систему. Тобто це ми маємо акумулювання холоду і забезпечує на будь-які технологічні лінії, де треба охолодити ті ж холодильні камери, підтримувати режим для холодильних камер в режимі 0 плюс 5 градусів, це не є проблема, при тому, що здійснюємо нагрів, тобто тепловий насос на другому контурі проводить нагрів гарячої води або якихось технологічних процесів. Пропало питання. Хорошо. Далі там слайд, якщо включать примінення сонячних систем, то теж всі розуміють, що повністю закрити в годовому циклі нагрузки по гарячій воді сонячними системами – це
не зовсім реально. Є нагрузки технологічні взимку, коли навіть літом затяжні пасмурні дні. Відповідно, сонячну систему правильно приміняти як попередній нагрів. З 10 градусів, яку мережева вода нагрівається потужністю сонячну, за що цього можна теж проводити поетапну реалізацію такого проєкту при технологічних процесах. Нагріти можна 30, 40, 50 градусів. Останні температурні режими, які треба далі для технології, вже догріє, допустим, парова котельня. Тобто це в тих випадках, коли вам вже важливо зекономити, ну, на модернізацію всієї технологічної лінії, поміняти на заводі, ну, це на наш час, мабуть, нереально. Тобто зекономити, дати тепло, замістити потребу використання газу, це дуже добре, реально, і можна досить ефективно використовувати. Я вже це пройшов. Назад. Ми тут подружились з Обуховським молокозаводом, в частності, ізучили їхню технологію, всі процеси. Зараз з ними прорабатуємо такий проєкт, хотів би вам презентувати. Обіже в рамках того, що ви всі сьогодні побачили і до мене презентували. Тобто, теплова установка в камері холодильні готової продукції, вона охолоджує приміщення, і це тепло утилізується в ємність гарячої води. Тобто, якщо ми не можемо охолоджувати до безкінечності холодильну камеру, вона працює, теплова установка, іменно по температурі підтримання камери. Все тепло утилізується в бойлер, нагріває гарячу воду. Якщо ж її не вистачає по температурному режиму, котельна газова догріває. Тобто тоді цілий рік цикл буде ефективно використовувати. Ця схема дасть можливість не мішати технологічним процесам, їх не перебивати. Якщо треба стільки холоду, воно охладить. Якщо більше гарячої води, а при цьому зимою охолоджувати вже достатньо, то ваші стандартні системи завжди їх догріють. Яка температура в камері? Де? Температура в камері яка? Плюс 2. В камері задача стоїть підтримувати порядка плюс 2, плюс 4. Тобто ми, скільки потужності вистачає, ці стандартні ж холодильні установки, вони на вулиці стоять, видувають тепло. В даному випадку ми, не мішаючи ні автоматиці, їхнім системам працюємо, просто підтримуємо температуру в даному температурному діапазоні. Далі те, що в нас вже зроблено, вам може бути рідне. Це в 2013 році компанія ГКХ Київ, хто знає, вони займаються молочними добавками для переробки молока. Сама компанія англійська, офіс в Германії. В 2013 році їм прийшла з центрального офісу постанова уйти на енергозберігаючі системи, відказатися від газу. Тобто програма європейська. Відповідно, вони зреагували на неї, подали на тендер, розглянули різного роду проекти. Ми в тендері виграли, поставили цю систему. Я на даному об'єкті, в даному випадку, мабуть, саме більше було желаючих посітителів, і з-за кордону приїжджали, і тут по Україні цікаво. Тобто в рамках частного сектору не сильно удобно там ходити, екскурсії устраювати. Тут, пожалуйста, хто цікавиться, можна побачити іменно рішення по модернізації. Була газова котельня, яка не устраювала по всіх параметрах. Це то, що газ багато споживало, то, що обслуговування, то, що калорійності газу не вистачало, то, що замерзали газові редуктори, лічильники, встановлювали газові котли. В аварію виходили, на випадку вже, бачите, не одну зиму пропрацювало по отзивам керівництво і головний інженер довольні. Вони вже
по своїх затратах на цю систему вже клянуться, що вони вже це все купили. Ну, газ, ціна росте, тоді курс був менший, плюс, якщо говорить тоді, це було 5-6 років окупності, то зараз вони вже бачать, що вони вже там третю зиму, і будемо говорити, відбили всі ці капіталовкладення. Там теж зондова система, набурено 18 скважин на участки, і навіть без всяких технологій, в них склади, в них офіси, там використання просто санузлів гарячої води, дуже хорошо і ефективно працює. Яка глибина скважин? Біля 50 метрів. Ну, я сказав, що ми багато буримо, тобто якщо кому цікаво, фактично навіть по європейським нормам, і у нас можна це погоди зареєструвати для комерційних закладів, перший горизонт, він там в різних регіонах різний, там 40, 45, 50, це вважається технічним, де там септики працюють, там зливається дощ, всякі, ну, будемо говорити, нечиста вода, а технічна. В цьому горизонті по санітарним нормам можна відбирати тепло за рахунок зондів, і це все офіційно погодить. Але офіційно на це все робиться проєктна система? Ну, звісно, коли ми говоримо, що це юрліцо, коли це промисловість, в будь-якому випадку треба зробити проєкт. Його погодження як таке це не потребує, це не газ, це не якісь там технології, там не знаю, аміачні, наверное, треба там серйозні погодження. Ми просто показуємо рішення, робиться проєкт і підв'язується ця система під стандартну діючу, яка є. Вона може, в даному випадку, як у ГКХ ми повністю викинули газові котли, то можна просто розширити цю систему, котельна залишається, доставляється, якщо є місце приміщення, або достраюється ще добавочне якесь приміщення для того, щоб додати площі. Є питання відносно водяних оцих шарів, і немає претензій до пікового, що такі висотовини ми змішуємо води різних? Дивіться, якщо качати воду дійсно з горизонта, то це, правильно ви сказали, це проблемна може бути ситуація, треба очікувати не тільки, що сам собі хазяїн, а і сусідів, і на порушення якихось екологічних нормативів. Коли зонди закритого типу, по них розсол качається, ми фактично, не нарушаючи ніякі горизонти, просто відбираємо тепло, з нього і закачуємо холод. Іде постійний цих закрита система. Це не тільки проходять два горизонти. Ні, тільки два горизонти, щоб ви проходите, це головне відповідь. Ні, тільки верхній горизонт. Я сказав, що ми бурили на 50 метрів, де перший горизонт технічний. Змішання двох головне. Так. Не правильно. Хоча деякі замовники там наставлять, але якщо правильно підходить до екології, ми все ж таки будуємо європейську державу, тобто рекомендую не нарушати. Навіть норми, якщо в Україні немає, то європейські прийдуть через рік, через два. Да. Далі, давайте. Так, коротко по фотоелектричних системах. Ще раз скажу, що компанія презентує в нас Sharp, теж японський бренд, всі знають, Германія виробляє. Ми являємося технічно-сервісною компанією цього бренда. На слайді ви бачите на дальньому плані як стаціонарні системи, так і трекерні. Трекерні дозволяють максимально використовувати за сонячну добу ефективно це поле. Так як коли стоять, фактично сонце крутиться і під углом, чи, тобто нема перпендикуляра, максимально ефективно ця трекерна система держить перпендикуляр до сонця. Як так і це, при повороті, як сонячники ми бачимо на полі. Тому при невеликих можливостях
по площадях можна ефективно використовувати для себе. То, що ви знаєте і вже озвучували, що під зелені тарифи для юрліця дуже важко пробити, тільки от такі поля, в даному випадку це за Запоріжжям, Токмацька сонячна станція, тут 10 мегаватт потужності, 40 тисяч панелей. Тобто там це раціонально все використовують. На виробництві будь-якому молокозаводі, я б сказав, що хорошо робити автономну систему, що вам удобно, це може зглажувати піки нагрузки по електроенергії, це може забезпечити вам безперебойне живлення в аварійних режимах, якщо ви там технології збільшуєте, наращуєте електропотужності, а вам на ввод не дають подстанції, то за рахунок таких систем можна запросто йти на збільшення потужності виробництва. Так, тут слайди різні. Все, я свій доклад закінчую, продовжить представник компанії Вайланд Сергій Кулик. Шановні колеги, я вітаю всіх присутніх. Я продовжу наш спільний доклад з компанією Олегом Лисицьким, компанією EcoBoot System. Мене звати Сергій Кулик, як колег представив. Я займаюся розвитком інноваційного обладнання в компанії Вайланд. Так, потихеньку можете прокласти, на мене не зважайте. Компанія Вайланд традиційно є виробником опалювальної техніки. Це німецький бренд, який працює в світі вже на протязі 140 років. В Україні ми працюємо на протязі 15 років. І, скажімо, історично, звичайно, основним продуктом компанії Вайланд був котел, колись твердопаливний, потім газовий, різні конструкції котли, там традиційні, зараз конденсаційні. І в 21 столітті в світі, і зараз ми це бачимо навіть в Україні, акцент стоїть на енергозберігаючому обладнанні, на використанні саме відновлювальних джерел енергії, які дозволяють нам в кінцевому результаті заощаджувати кошти. І якщо в розрізі бізнесу там молокопереробної промисловості, то зменшувати собівартість своєї продукції. Тут я прошу повернути на один слайд назад. В світі економія енергоносіїв,